Ще місцеві, мабуть, довго не протягнули. Тут зрозуміло легше, але на горі ми вже хапанули не менше потрійної норми. Тунелі. Рідна стихія, все як в Москві. Тепер не пропаде. Дихати, схоже, можна. І тут тварюки. Зараз полізуть. Нам не вперше. Прямої дороги нема. Артема, оглядися тут. Нам треба потрапити у сусідній тунель. Yeah.